Петро Козланюк. Мандрівники. Дідусь варить борщик. Сонце обмануло вже зранку діда лісовика. Воно б оставало скоріше над лісом, як дід лісовик у соломяній хатині. І коли дід вийшов на двір простягнути свої кістки старечі, воно пустотливо залоскотало йому у носі. «А ку-ку, пізній дідусю!» Очевидно, дід лісовик чихнув сердечно. А з цього чихоту дідового рясно посипалася роса в галузя, і щебетливо засміялися пташки у лісі. Дід лісовик сів на пеньок перед своєю солом'яною хаткою і добродушно покивав пальцем на сонце. «Ей, ти!» – сказав дід, підсміхаючись. «Дам я тобі глузуватись, старого!» Дід лісовик витягнув за пазухи свою люльку закопчену і запихкав димком задоволено. А з тієї дідової люльки пішли білі хмарки по лісу і нависли сизо-молочними серпанками туману над галявинами. Курить дід лісовик свою ранкову люльку і думає, що б то йому з'їсти на обід нині. «З'їв би червоного борщику з грибами», – мріється дідові. Та біда, що нікому оце лісовикові грибків принести з лісу, а самому дідові ліньки грибів по росі шукати. Пихкає дід лісовик своєю люлькою на пеньку, пихкає любо. Аж глянув зненацька, біліє щось ону траві під хатиною. Встав дід та й пошкандибав дивитися. «Еге, чи бачив хто таке диво?» – зрадів несподіванці. «Про вовка кажуть помовка, а він і тут. Великий гриб, то ще й печериця рябенька під хатою». Зрадів дід так, що й не сказати. Узяв мерщій обидва гриби в свій капелюх і поніс до хатини. Зняв з полиці горщик, налив у нього води з коновки, закришки на смак та й кинув гриби на останку. Сплили гриби на воді аж любо, а дід засунув горщика в піч і заклопотано взявся сухих дрівець підкладати. Затопив дід лісовик у печі, та аж руки потирає з утіхи. «Ото смачний буде борщик! Але кого тут у гості на гриби запросити?» – сказав дід у голос. «Самому бо їсти і сумно якось, та й таки багацько воно два гриби в борщ для діда». Думає дід лісовик, думає, кого б то йому в гості на борщ запросити. Аж нарешті надумав. «Давай, – каже, – піду бабу Ягу запрошу, хай погостює раз в діда». Узяв дід ціпок лісковий з кавулькою, закорив люлечку на дорогу та й пошкандибав лісом. Скачуть перед дідом лісовиком зайчики раді, стрибають білки потішно, а всюди на гілках веселі мавки гойдаються. «Добрий день, діду лісовику!» гукаю дідові хором. «Добрий день, дівчатка!» «А куди ж це ви йдете, дідусю?» «До баби Яги, дівчатка! Варю, бачите, смачний борщик з грибами, та йду її в гості просити». «Он як! А нас ви в гості на гриби так і не запросите?» «Чому ні, дівчатка? Приходьте, будь ласка!» «Прийдемо!» – гукнули задоволено мавки. «Чекаємо тут на вас, діду!» «І чекайте, дівчатка!» Дід лісовик подався до баби Яги. Привітався в її старій хаті на курячій лапці. «Приходьте, каже, кумо, в гості до мене!» «Ой, не можу я, кумочку!» – відповіла баба Яга. «Стара вже я і не здужую по гостях ходити!» Дід лісовик посміхнувся на це хитро-мудро загадковою усмішкою. «Ой, будете каятись, кумо, – каже, – ходіть таки, щоб не нарікали на себе». «А що ж ви зварили таке? – поцікавилась баба Яга. «Борщику! – присмачно цмокнув дід лісовик губами. «Чудового борщику я наставив з грибами». «А, коли борщ, то я піду, – сказала баба. Давненько вже я не їла борщу з грибами». Узяв дід лісовик кощаву бабу Ягу під руку, та й ідуть спішно.
А мавки так і стрибають з гілок на землю. «Борщик радіють! Борщик з грибами! Ходімо до діда лісовика смачного борщу з грибами їсти!» Ідуть усі юрбою лісом, та й про борщ тільки й мова. А дід як на те ще й заохочує раз у раз апетитно. «Такий, каже, борщ, такий смачний борщик! Я ж отакенного гриба й печерицю вкинув до нього!» Посідали дідові гості за стіл, та й застукали нетерпляче ложками по мисках. «Давайте, діду, борщу з грибами! Давайте швидше!» «Зараз!» – відповідає дід. «Зараз, гостоньки мої любі! Тільки я ось горщик хутко витягну з печі!» Квапиться дід-лісовик, аж опікся кип'ятком з неуваги. Налив у миски борщу гарячого, та й припрошує раду. «Ану лиш, їжте на здоров'ячко цей борщик славний! Ану, прошу!» Кинулись гості на борщ, мов та дітвора на ласощі, але сьорбнули ложку й другу, та й потягли кисло носами. «Хм-хм! Щось воно наче не чути грибами! Еге, навіть і духом грибовим не пахне!» А баба Яга не втерпіла таки з язиком, скривилася кисло на борщ, мов середа на п'ятницю, і каже з досадою. «Та який це борщ із грибами до біса? Це, каже, не борщ, а кисла юшка, хоч собаці на хвіст». «Ну що ви, кумо?» – образився було дід лісовик не на жарт. «Що ви таку неславу пускаєте? Я ж, каже, отакені два гриби зварив у ньому». Але гості не вірять, повідкладали ложки на бік і навіть не пробують пісної кислини їсти. «Ану, – каже баба Яга, – покажіть нам, діду, ці гриби, хай побачимо». «Дивіться, будь ласка! – ще більше діткнуло діда. Приніс дід лісовик горщик з борщем на стіл, і всі стали шукати грибів ложками. Шукає заклопотано дід, шукає з досадою баба, шукають дбайливо мавки ложками, а грибів ніде і духу. Тільки пісні бурячки і закришка плавають. Роззявив дід лісовик рота здивовано, а баба Яга образилася на смерть. «Он як!» – сказала злостиво. «Дід наглум нас здіймає. Запросив на борщ і гриби в гості, а дав юшки пісної». «Ходімо геть від цієї кислини!» – гукнули й мавки ображено. «Нехай сам їсть оце хто зна що!» Всі гості вибігли з-за стола і покинули діда без «будьте здорові». А дід аж змокрів увесь від сорому. «Ну, – думає, – така неслава! Чи ж то втуманило мене нині старого? Чи то мара якась діда зранку підвела? І де ж вони ділися з горщика окаянні?» Сів спантеличений дід лісовик на пеньок перед хатою, закурив свою обгорілу люльку і задумано пустив чорні хмари по лісі. «Де ж вони ділися з борщу? Гей, чудосія!» Неприємна пригода. А воно було ось як. Гриб і печериця спали так міцно і безпечно під хатою, що прокинулись у холодній воді з бурячками. «Гей, печерице!» – заплавав сторчуком гриб ошелешений. «Ти живеш ще на світі?» «Живу, дядьку Грибе», – відповіла рябенька, підгулькуючи у воді. «Що це за чудосія з нами?» «Дуже приємна новина», – підкинув Гриб бурячком із досадою. «Це ж у борщі ми купаємось, хай йому всячина». «У борщі?» – жахнулася печериця. «Еге, тут нам і кришка, а не бого», – запиляв Гриб пилою по серці. «Рятуйте!» – бовтнулась печериця в очаї. Але гриб не вгавав пиляти словами. «Ех, – каже, – досада! То на це ми йшли з дому, рябенька, щоб дістатися в борщ так безглуздо. На це стільки труду поклали, стільки золотих мрій колисали, щоб так безславно загинути». «Ах, дайте мені спокій, дядьку капелюшнику! – заблагала печериця охляло. «Ні, ти скажи, будь ласка». Не переставав гриб пиляти. «Та невже тоді, коли ми вже ось-ось досягли свого обоє?
коли ми вже так близько коло величезного щастя всього нашого роду? Невже тоді доведеться нам безглуздо гинути у борщі ворогам на радість і втіху? Гей, печериця кохана!» Але печериця вже не відповідала Грибові. Страшна розпука здавила їй серце кліщами і боляче заткала всяку мову у горлі. Хотілося кричати з безсилля, ревіти, цілий світ покусати до крові. Але не до крику в горшку було. Треба було безперестанно вважати, щоб не пірнути на дно, захлинувшись. Гриб і печериця боролись із смертю, щораз то більше охляло. А тим часом дрова в печі горіли, і вода в горщику нагрівалася. Вона була щораз тепліша, а в кінці стала вже й припікати. «Е, до біса!» – підплигнув гриб із досадою. «Це вже, каже, й мертвого може вивести з рівноваги!» «Ух, я вже ніг не чую від окропу!» – поскаржилася й печериця. «Так воно пече, як сказилось!» «Ох, видно, гинути доведеться!» «І отак ні за цапову душу?» «Загинемо й без цапової, коли так припече пеклом!» «Ах ти чорт!» – підскочив гриб, мов уколений чимось ізнизу. «То краще вже голову об горщик розвалити, ніж варитись отак в кип'ятку!» «Ух!» Страшна жара розбудила в них відчайні бажання вільного життя і світу. Підсвідомо і майже не тямлячи себе, вони стали раз у раз підскакувати в нагрітому горшку. І враз гриб підстрибнув так відчайно і високо, що аж схопився вмить руками за вінця горшка. «Славно!» – скрикнув він радісно, забаламкавшись у повітрі. «Ще раз! Гей, раз!» Він розгойдався, підстрибнув ще раз і став ногами на вінця. «Давай руки, рябенька!» – скрикнув радісно. Але печериця не годна була так високо підстрибнути. Вона робила надлюдські зусилля, але все було даремно. Гриб не міг її за руки підхопити. Врешті вона охляла, зневірившись, і тільки скрикнула розпачливим риданням. «Загину я тут! Прощайте, дядьку капелюшнику!» Це було таке страшне і зворушливе, що гриб мало знову не кинувся у воду. Він забігав безпорадно по вінцях, мов очманілий, і враз угледів дідову ложку на припічку. Ризикуючи впасти в огонь, він з розмаху стрибнув на припічок і схопив мерщій ложку-рятівницю. Але знов дістатись до горшка було неможливо через полум'я. Воно палило обличчя і не давало наблизитись до себе. «Що робити? Що робити?» – схопився гриб за голову у відчаї. Раптом угледів ганчірку і кухоль з водою. Він змочив, як стій ганчірку у воді, обкутався нею з головою і хоробро пішов у вогонь, мов пожежник. «Гей, чіпляйся скоріш, печериця!» – гукнув їй, спускаючи ложку. «Гей, раз! Гей, раз!» Обоє були врятовані. Гриб схопив товаришку в обійми і бадьоро перестрибнув на припічок, а звідти на землю. «А тепер ходу з цього пекла!» І чкурнули з хатки. Вони вибігли на двір і аж заплакали з радості. Скільки сонця, скільки простору, яке безмежне щастя знов бачити це все вільному. Проте обоє були схвильовані, задихані та так і пашіли від жару. Смертельно втомлені, вони простягнулися на зеленій мураві. «Ху-у-у!» – відсапнув по хвилині гриб задоволено. «Оце так пригода! Хай йому всячина! За малим життя не позбулись обоє!» Печериця мовчала, приємно відпочиваючи всім тілом, а гриб роздягнувся неподалеку і дбайливо став викручувати мокрий одяг. Раптом скрикнув, мов ужалений. «Лист! Я загубив десь лист, рябенька!» «Ой-ой!» – зойком схопилась печериця на ноги. «В борщі?» «Може, в турбину я сховав звечора?» Стривожено побігли під хату на нічліжне місце. Торби лежали незаймані в траві, і вони кинулись шукати без духу. Але так і є. Лист був, на щастя, в грибовій торбі. Він забув, що вночі вийняв його з-за пазухи, щоб не пом'явся, бува. «От прекрасно!» – відітхнула печериця з полегкістю. Гриб, заспокоєний, знов сховав листа за пазуху.
З'ївши щось похапцем, куди вже тут до їжі так схвильованим, подорожні взяли торби на плечі і пішли від негостинної хатки. Згодом Гриб мовить. Знаєш, Рябенька, доки ще ми боялися черв'яків лютих, то ніколи так міцно не заснули собі на всю губу. А так ми мало життя не позбулися безглуздо. Дійсно, був наш сон небезпечний, відповіла печериця. А воно, видно, ніколи не треба бути надто впевненим. І ще одна філософія, сказав Гриб, подумавши. Як тебе добре припече в душу, здатний стаєш на великі геройства, їй-богу. От хоча б цей борщ, хай йому й пам'ять загине. Чи ж то ми би вилізли з нього, коли б, скажімо, не припекло дошкульно? Якби було тільки лі тепло у горшку, що одну тільки млявість породжує. Та ніколи в світі не вилізли б, отак і розкисли б у лі теплі. Печериця тільки здригнулася, згадавши. Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі «Світ казок».